Вітаю! Ви дивитеся ті ще новини на Медіаінформ. Події, які відбулися у Чорному морі 25 листопада, зараз обговорюють у всьому світі. Кораблі Росії, що базуються в окупованому Криму, обстріляли українські судна і захопили їх в міжнародних водах. Це вперше регулярні військові частини агресора прийняли участь у організованому конфлікті зі Збройними силами. Пряма військова атака, піратство, воєнний стан. Ці слова лише за добу стали звичними для кожного українця. О 7 вечора три українських кораблі «Яникапу», «Бердянськ» та «Нікополь» переходили з Одеси до Маріуполя. Перехід був узгоджений заздалегідь, а води Азовського моря за українсько-російським договором знаходяться у спільному користуванні. Ось тільки до Керченської протоки наші судна не дійшли, шлях їм перегородили російські катери. Нашим хлопцям довелося розвертатись і вже в нейтральних водах на них напали, застосувавши зброю. В результаті український буксир і два катери супроводу були захоплені. У полон потрапили 23 українських моряків, шестеро з яких поранено. Зараз у першій міській лікарні в Керчі знаходиться Андрій Артеменко, який народився 31 березня 1994 року у місті Новоукраїнка, Кіровоградська область. А також два одесита. Василь Сорока, дата народження 11 квітня 1991 року. І Андрій Ейдер, 20 грудня 1999 року. Практично відразу після того, що сталося, президент України Петро Порошенко виступив із заявою. Я звертаюся до керівництва Російської Федерації з вимогою негайно звільнити українських військовослужбовців, які в порушенні міжнародного права брутально були затримані і доля яких невідома. Уже очевидно, що проханням точно не обійдеться. Росія порушила усі можливі норми міжнародного права. Реакція не змусила чекати на себе. Вночі президент у екстреному порядку зібрав Раду національної безпеки та оборони, на якій наголосив: «Країна в небезпеці, а воєнний стан – це необхідність, продиктована умовами». Петро Порошенко уже підписав відповідний указ строком на 30 днів. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. Воєнний стан вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності і акту неприкритої агресії відповідно до міжнародного права з боку Російської Федерації. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Воєнний стан – це особливий правовий статус. Він вводиться фактично з метою захисту держави під час воєн або якихось інших загроз і може бути введений як на території всієї країни, так і в окремо взятих регіонах. Ну тут, понимаете, в чому ще сложність? В тому, що фактично такі дії, вони приведуть к реально можуть привести к блокаді українських портів. Тобто, якщо ми нічого не будемо робити, нам просто ми не зможемо користуватися морем, користуватися преимуществом, яке дає море, для того, щоб ми могли транспортувати грузи. Потрібно також чітко розуміти, чим воєнний стан відрізняється від цивільних ситуацій. У законодавстві прописано більше 20 пунктів, проте реалізація їх усіх можлива тільки в умовах прямої військової загрози. До них входить і комендантська година, і військова адміністрація, і право держави забирати особисті речі цивільних на потребу оборони. Також значно посилюється контроль за документами. Крім того, це перевірка документів, перевірка автомобілів, не то, як у нас звичайно пред'явити документи, а повністю там виворачування карманів, повний обиск всієї машини, багажник там під капотом і так далі, щоб там не було взривчих веществ і так далі. Втім, дуже маловірогідно, що Верховна Рада введе настільки жорсткі пункти. Найбільших змін зазнають воєнні, прикордонники та СБУ. Вони будуть перебувати у режимі підвищеної готовності. Також заборонять мітинги, акції, протести. Найцікавіше та найспекулятивніше у іншому. Під час воєнного стану не можуть проходити вибори. Хоча Петро Порошенко запевняє, що вибори 2019 року пройдуть вчасно, уже почали ширитись чутки про спробу узурпації президентом влади.
Експерти вважають, що воєнний час буде на руку тільки опонентам діючого президента. Сейчас он будет получать огромные удары имиджевые от всех популистов разных мастей в украинском парламенте и вне парламента, потому что его будут обвинять в том, что он хочет узурпировать власть, что он хочет каким-то образом еще там продлить свое там какое-то правление в Украине. То есть он получает от этого гораздо больше минусов, нежели плюсов. Не дивлячись на усі незручності, експерти сходяться на думці, що бойові дії – цілком реальний сценарій. Україна вже відправила заявки до міжнародних організацій. Цей акт агресії, а саме так він має кваліфікуватися за всіма принципами міжнародного права, призвів до поранень наших вояків. Ми весь час контактуємо з всіма нашими друзями і партнерами, інформуючи їх про те, що відбувається. Наразі нам дуже важливо не просто скоординована позиція з нашими друзями, не просто заяви, а чітка послідовність дій, що ми будемо робити разом. Втім, як би не склалась ситуація, нам доведеться пережити і це. За останні роки українській державі довелося перенести дуже багато неприємних моментів. І будемо сподіватись, що цей стане не тільки переможним, а й останнім. Одесити не змогли залишитися осторонь від подій, які відбулися з українськими військовими моряками. У місті пройшло відразу два мітинги. З самого ранку патріоти зібралися біля Генерального консульства Російської Федерації, щоб висловити своє невдоволення, а до обіду біля штабу МВС в підтримку моряків. Консульство Російської Федерації ще зночі взяли під посилену охорону поліцейські. Вранці були підтягнуті додаткові сили Національної гвардії. Ближче до 10-ї години під стінами дипломатичної місії вже зібралось близько сотні активістів з гаслами «Пам'ятай чужинець, тут господар українець». Ті, що прийшли, вимагали закрити консульство, а всіх дипломатів покинути Україну. Гей, окупанта! Гей, окупанта! Мітингувальники хотіли отримати коментар від консула про захоплення і відкриття вогню по катерах, що йшли від Одеси до Маріуполя. Але, не дивлячись на те, що в консульстві був прийомний день, потрапити на його територію нікому не вдалося. До протестувальників, звичайно ж, ніхто не вийшов. В результаті в хід пішли петарди і димові шашки. Сьогодні це чергова акція патріотів, чергова реакція на кричущі події, пов'язані з... Як раніше, українці часто виходили в протестуючі консул після Іловайська, після Дебальцева, після окупації Криму. Після кожних цих речей. І, в принципі, за ці роки українська влада мала би навчитися і мала би виробити комплекс заходів для того, щоб не допускати таких речей. Ми ж приходимо сюди, щоб, в принципі, в черговий раз мотивувати українську владу, робити конкретні кроки по тому, щоб врегулювати цю ситуацію, не допустити більше таких інцидентів. Аби дипломати не забували, на чиїй території вони знаходяться, активісти розклеїли на паркані наклейки з державною символікою. Поліція в цілому оцінює дану акцію як досить спокійну. З учасниками акції працювала поліція діалогу і дійшли до порозуміння, щоб не порушити закон. Були спроби дрібного хуліганства, але, можна сказати, в рамках законодавства України, тому акція пройшла доволі таки в законодавчому руслі. Після акції учасники вирушили під будівлю Південного оперативного командування. Тут для того, щоб висловити свою підтримку морякам, зібрались волонтери і представники громадських організацій та небайдужі одесити. Оскільки після останніх подій дуже багато бруду ліється і в сторону ВМСУ, і в сторону нашого війська і головнокомандуючого, своєю акцією ми хотіли показати підтримку їм, їхнім діям, що народ з своїм військом і в будь-який момент, при будь-яких обставинах, готовий допомогти всім, чим зможемо. Я прийшла просто підтримати наші ВМС, тому що підтримка завжди важлива. І моральний дух, і стан, він також важливий. І ми маємо підтримувати, і ми маємо зберігати спокій, зберігати інформаційну гігієну і не розповсюджувати фейкову інформацію і так далі. Серед екіпажа є мої друзі, є мої знайомі, і навіть якщо б я їх не знала лично, для мене це була б трагедія, чесно. Тому що це люди, це наші воєнні, це наші захисники. Пора переходити від слов к ділам, і всьому нашому народу потрібно зрозуміти, що ми знаходимося в стані
войны с этим чудом, которое у нас на востоке и на севере пытается нас облапошить или забрать у нас часть нашей территории, часть нашей жизни, часть нашего детства, потому что я родился в Севастополе, а теперь я не могу туда поехать. Ну как это такое? То, что делает Российская Федерация, это вообще уже возмутительно. Они плюют на нормы международного права. Мы будем бороться за каждого нашего украинца, за каждого политзаключенного. Мы помним, что случилось с их военной подлодкой «Курск», когда они наплевательски отнеслись к своим морякам. Наше государство, наше правительство будет делать все возможное, чтобы как можно быстрее освободить политзаключенных. До мітингувальників вийшов заступник командувача військово-морських сил Андрій Урсул. Він подякував всім присутнім за підтримку, а також зазначив, що робота по поверненню наших хлопців уже ведеться. Військово-морські сили виконують визначені завдання стосовно захоплених військовослужбовців. Ми працюємо в контакті, і в першу чергу це робота Уповноваженого з прав людини, Міністерства закордонних справ, і здійснюється взаємодія з Червоним Хрестом. Офіційна інформація буде йти по лініям цих організацій. Командування військово-морських сил розміщено на своїй сторінці телефон гарячої лінії, на який можуть звертатися члени родин військовослужбовців. Ми будемо надавати максимально можливу інформацію. Мирна акція в підтримку українських моряків тривала близько 2 годин. До неї постійно приєднувались нові учасники. Вже ближче до завершення всі присутні виконали гімн України. Душу тіло ми положимо за нашу свободу. На завершення акції на паркані навпроти входу в будівлю учасники мітингу написали слова в підтримку як полонених моряків, так і наших військовослужбовців. Для них ці дні також неспокійні. Можливе введення воєнного стану так чи інше вплине на життя нашого міста. Однак це не означає, що потрібно кинути повсякденні справи, що забезпечують нормальне існування Одеси. Вирішенню цих питань була присвячена традиційна апаратна мера з чиновниками Одеської міської ради. Почали з позитивного. Наше місто може похизуватись одним з найнижчих по країні рівнем безробіття. 0,3% для міста-мільйонника у державі з нестабільною економікою – прекрасний результат. Ще краще у Одесі з ідеями. Декілька років тому безробітні, які стоять на біржі праці, отримали можливість влаштовуватись на тимчасово оплачувану громадську роботу. У цьому році заробили копійку, та ще й місту допомогли – 377 тимчасово безробітних. На їх зарплату з міського бюджету було виділено майже 500 000 гривень. Якщо зараз такі працівники бажані, то у курортний сезон 2019 вони будуть просто незамінимими. Ну, наприклад, коли розпочинається літній сезон, то завжди проблема в супроводі осіб з інвалідністю на тих пляжах, які спеціально створені містами для цих людей. З комунальне підприємство узбережжя Одеси залучати на такі роботи саме безробітних. Далі мова йшла про енергозберігаючі технології. З 2015 року у нашому місті працює перше в Україні муніципальне енергетичне підприємство. Окрема структура дозволяє впроваджувати нові технології в роботі з комунальною власністю напряму, без зайвої бюрократії. За 3 роки було зроблено чимало. У 2 школах були замінено освітлення та встановлені індивідуальні теплові пункти. На багатьох вулицях Одеси з'явилось енергозберігаюче освітлення. Окрім покращення життя людей, нові технології дозволяють солідно зекономити. Майже 4 мільйони гривень – це приємний бонус, який можна витратити на більш нагальні потреби. Втім, при продовженні запровадження нових технологій можна зекономити іще більше. Зважаючи на те, що енергоефективність є одним з основних драйверів економічного зростання, а інвестиції в неї надають найшвидші сроки окупності, фінансування заходів з комплексної енергомодернізації будівель бюджетних установ міста Одеси можуть зекономити більше 140 мільйонів гривень на рік. І це без зарахування потенціалу житлових будинків. Продовжувалась нарада традиційною темою грошей. Наше місто з початку місяця заробило близько 500 000. Ще майже 80 мільйонів гривень прийшло в якості субвенцій з державного бюджету. У цілому, за показниками надходжень, упереджаємо минулий рік аж на 19%. 5 днів тому був ухвалений державний бюджет, тепер до нього підтягуються міські кошториси. Сесія міськради, на якій буде розглядатись це питання, запланована на 12 грудня. Всі інші питання в робочому режимі, я знову звертаю увагу на наближення кінця року. Тому звертаю вашу увагу на ті залишки бюджетних призначень, які у вас є.
Також чиновниками були розглянуті питання незаконного будівництва по вулиці Ришельєвській та багатостраждального мосту через трасу Хаджибей-2. Цей мостик знаходиться у аварійному стані з початку місяця. Довкола нього постійно йдуть якісь роботи, але проблема досі не вирішується. І наостанок залишилась ситуація на Азові та можливість введення воєнного стану в країні. Мер запевнив, готові до всього. Нам необхідно зараз уділити особливе увагу роботі в місті. По соблюдению порядка, спокойствия в связи с произошедшим конфликтом в Черном море. Что касается в целом, у каждого есть свои задачи. Наша задача сегодня обеспечить мир и спокойствие в городе. Наша задача сегодня обеспечить четкого бесперебойной работы в городе. Можемо констатувати, апаратна нарада понеділка проходила у штатному стані. Але є велика вірогідність того, що наступне буде розглядати задачі у місті, яке живе у режимі воєнного стану. На станції Одеса-Товарна сьогодні вранці сталася велика пожежа. Всі служби були підняті по тривозі. Надзвичайної ситуації присвоєно найвищий рівень складності. Така легенда навчань. Як справлялися рятувальники з поставленими цілями? На залізничній станції Одеса-Товарна ранкову тишу розвіяли гучні звуки. Але цього разу замість звичного сигналу потяга було чути сирени рятувальників. З ТВП на охолодження особового складу 8-го ДПРЧН, що працює зі складом ДПР-600. На щастя, тривога навчальна. За легендою, потяг зійшов з рейк, через що відбулася розгерметизація вагонів з токсичними речовинами. Такі специфічні умови суттєво ускладнили завдання пожежників. Рухомий транспорт є дуже небезпечним. Та розлив легкозаймистих речовин може призвести до значних наслідків негативних, тому що рідина розтікається на велику площу. Рятувальники миттєво розтягнули пожежні рукава і вже через кілька хвилин приступили до роботи. Основним завданням було перекрити доступ кисню до вагону, який перевернувся за легендою навчань. Тому його заливали піною зі спеціальними речовинами. Завдяки злагодженим діям умовну пожежу вдалося швидко локалізувати, а за тим і ліквідувати. Всього до гасіння пожежі було залучено 10 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки та 42 чоловіки особового складу пожежно-рятувальних підрозділів головного управління. Також до гасіння пожежі, умовної пожежі, залучались сили та засоби залізничної станції, а саме пожежний потяг та 7 чоловік особового складу. Подібні навчання проходять кілька разів на рік. Щоразу умови максимально наближені до реальних, тому працювати доводиться з підвищеною уважністю. Цього разу рятувальники все виконали на відміну. І це дає надію, що таку ж майстерність вони зможуть продемонструвати і в реальних умовах. Чотири мільйони людей загинули в Україні при Голодоморі. В кінці листопада українці вшановують пам'ять загиблих під час страшної трагедії. Традиційно в Одесі старт заходів було дано покладанням квітів до пам'ятника Голодомору. Сьогодні вже доведений той факт, що Голодомор був цілком свідомою політикою Сталіна щодо українського селянства, актом примусу і залякування, відповіддю на непокору і спротив українців політиці насильницької колективізації. За даними Інституту демографії та соціальних досліджень, втрати населення в Україні під час Голодомору в 1930-х роках становили близько 4 мільйонів осіб. Шанувати пам'ять безвину вбитих і покласти квіти до пам'ятника на Лідерсовському бульварі прийшли одесити цілими сім'ями. За традицією почалося з гімну. Голод не обійшов стороною Одеську область. В період з 1932 по 1933 роки населення скоротилося на 100 тисяч чоловік. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих. Багато хто прийшов зі свічками, іконами, колосками пшениці, а також хлібом. На їхню думку, історію потрібно знати. Це неймовірно великі цифри, тому що ми прекрасно розуміємо, що 4 мільйони для країни – це практично в кожній 10-й сім'ї. Кто-то погиб. И мы сегодня делаем все возможное для того, чтобы молодое поколение узнало и историю нашей страны, и узнало
как тяжело Украина боролась за свою независимость. И сегодня нужно сделать все возможное для того, чтобы, конечно, прекратить все военные действия на востоке Украины. 195 країн світу актом геноциду Голодомор в Україні на міждержавному рівні, крім України, визнають 15 держав-членів ООН і держава Ватикан. Крім цього, Голодомор визнаний геноцидом українського народу в 21-му штаті Сполучених Штатів Америки. Скелетовані решетки чоловіка правоохоронці виявили в підвальному приміщенні приватного домоволодіння на Французькому бульварі в Одесі. В ході розслідування стало відомо, що вбивство сталося ще в 2016 році. Так, 44-річний чоловік Безхатченко жив у приватному будинку, власник якого тривалий час знаходиться за кордоном, та доглядав за його майном. У день трагедії в гості до чоловіка прийшли декілька знайомих Безхатченків. Під час спільного вживання алкоголю один із товаришів почав вихвалятися, що має 1200 доларів США. Через заздрість та особисту неприязнь між присутніми та грошовитим гостем виник конфлікт. Потерпілого побили, після чого зачинили в підвальному приміщенні, а самі продовжили застілля. Через деякий час приятелі повернулися до підвалу. Побачивши, що постраждалий намагається вийти, вони завдали йому ще кілька ножових ударів, після чого один зі спільників поставив крапку у знущаннях, розбивши голову чоловіка металевим ломом. Від отриманих ушкоджень потерпілий помер. Підрізали, потім ще два удари в область груді, і я вже ломом попав сюди. Замотав плівку і місце стажительниця нападала. Закопав. Наразі одного із підозрюваних затримано. Повідомлено про підозру за пунктом 12 частиною 2 статті 115 та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Проводяться слідчі дії. Вчасний приїзд лікаря може врятувати життя. Але, на жаль, люди з віддалених населених пунктів часто не мають змоги отримати медичну допомогу, адже повинні чекати приїзду лікаря годинами. І ось завдяки новому проєкту ситуація в області може змінитись. Про медичну реформу в Україні не говорив тільки лінивий. Але перебувати під особливою увагою повинна і медицина в селі, яка має багато складнощів та проблем. Аби підвищити рівень надання медичної допомоги у віддаленій місцевості, свою роботу розпочав освітній проект «Школа сімейного лікаря», який направлений на створення належного сервісу в сільських лікарнях. Більшість пацієнтів на сьогоднішній день зорієнтовані, направляються в лікарню другого рівня. І де-факто первинна ланка сімейної медицини не виконує свої функції. Не тому, що лікарі не мають бажання, не тому, що лише є дефіцит кадрів, а тому, що немає достатнього технічного оснащення. На конференції лікарям із сіл та районів продемонстрували справжнє медичне ноу-хау – інтерактивний мобільний діагностичний центр. Він надає можливість в режимі реального часу лікарю з найвіддаленіших районів проконсультуватись з фахівцем обласної клінічної лікарні та вчасно надати пацієнту кваліфіковану допомогу. Зараз такі телецентри вже є в Окнянському та Болградському районі. На черзі – Вапнярська. Ця пілотна модель показала дуже високу ефективність. І в 20-тисячному районі вже проведення 4 тисячі телемедичних консультацій. В наступному році забезпечити такими діагностичними комплексами усю сімейну медицину, районну сімейну медицину Одещини. Крім оснащення лікарень, залишається актуальною проблема нестачі кваліфікованих фахівців. Одеська область в сільській місцевості забезпечена сімейними лікарями лише наполовину. Відсутність бажання їхати в село медики пояснюють неналежними умовами життя та невеличкими зарплатами. Новий проект ситуацію обіцяє виправити. Для них є в місцевості особливо є все. Є відремонтоване житло, є забезпечення, тобто працівнику, який приїде туди, є все. Житло, автомобіль, персонал, середній персонал, заробітна плата, інтернет, місць, все це є. В наступному році в рамках проєкту планується забезпечити новим діагностичним обладнанням центри вторинної медичної допомоги, а також повністю перейти на електронний облік пацієнтів. Такі зміни дають надію, що сільська медицина розвіє стереотипи про те, що отримати належну медичну допомогу можна тільки в місті чи в райцентрі.
Ви дивилися ті ще новини на «Медіаінформ». Телефон нашої редакції 737-70-16. Також ви можете подивитися наші сюжети і програми на нашій сторінці Facebook і на сайті телеканалу «Медіаінформ.ua». Дякую, що були з нами. Всього найкращого. Побачимося.